адміністративні справи щодо Стремілова, які підозрюють в тому, що обіймаючи посаду начальника Іванівського відділу поліції Новоодеського ВП Миколаївський вимагав неправомірну вигоду від місцевого фермера. Розслідування по цій справі закінчено, воно закінчилось на рівні Генеральної прокуратури. На даний час надійшло доручення, щоб цю справу підтримували державне обвинувачення і публічні обвинувачення працівники прокуратури області. Самому йому обрали запобіжний захід, вони обрали під вартою з альтернативою внесення застави 150 тисяч, яку він вніс під час розслідування. Тобто, якщо ви запитуєте про запобіжний захід, то відносно діє він захист застави. Він її вніс. Розгляд справи триває. Запитання від інтернет-видання «Надзвичайні новини» щодо розслідування.